Яру, напевно, вже заморозок був, тому що листя вже пошти пооблітало на хурмі. Результати року які. Зізіфус. Сіяниця, все скільки відріс. Можливо, якщо буде виживати з роками і укріпиться, не знаю. Сіянець повинен бути холодостійким. Ще один сіянець зізіфуса, ось такий. Тоненький, слабенький. Важко йому тут. Подивимось, що далі буде. Хурма відбилася від пенька. Останній листок. Вдома ще хурма з листям зеленим. Ні, є і з жовтим, а є і з зеленим ще. Залежно, напевно, від сорту. А тут уже прямо, напевно, померзла, тому що в яру, напевно, мінус був більший, ніж вдома. Десь метр відросла, від пенька метр відросла за рік, тому що, напевно, коріння вже там укріпилося, підросло, і крона відростає навіть від пенька нормально, так, за рік метр. І одна така, як, напевно, теж від пенька. Тут щось її зламало було, і такий загиб получився тепер. Теж до метра десь. Ця трішки відросла. Ну, тут уже крона пішла, бокові гілки. Тут ось взагалі слабо. Це щось відросло. Тут на нього нападає оцей гриб, чи як він називається. Тут теж слабо. Тут люди ходили, їздили, напевно, мої кілки, напевно, хтось повиймав, що я саджанці помічав. Не видно. Ось ще така. Така маленька. Ось така. Ось якогось сорту віргінки листя. Підмерзла, але ще не упала. В одних сортів вже упало, в других ще держиться. Така от уже з кроною пішла. Бокові гілки є. Сам стовбур вже трішки товщину набирає. Така. Оце, напевно, рекорд. Це гілка минулого року, вона була погрижена, пропала, а це, якщо я правильно розумів, від пенька. В цьому році ріст пішов. І десь 1,60 м десь відросла від пенька за цей рік. Віргінка 1,60 м відросла. Рекорд для яру, напевно. Ось така є. Та ще листя держить. Ось тут садилася азимина, ось азимина, теж листя вже повпадало. Ще одна азимина така. Павловня. Напевно, вона вимерзне, їй тут тяжко, важко. Thank you.
ще павловні. І отака. Гінко Білоба тут теж погано йому мучиться. Тут на рослини нападає оцей лишайник, чи лишайник, напевно, якийсь на кору. Ось, це тільки приріст цього року такий. Оце. І тут оці такі маленькі. Ще одне гінко теж слабим приростом. Траву в цьому році не косив, тому що лінь було, інтерес уменшився. Можливо, десь щось трішки позбиваю сьогодні. А потім весною, якщо прозівати, то запалять, все згорить і знову все від пенька прийдеться рости. Такі от результати року в яру.